Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Заступниця Державного секретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд здійснила одноденний візит до української столиці. Вагомість цього візиту пов'язана насамперед із намаганням Сполучених Штатів продемонструвати підтримку Україні в ситуації, коли досі не вирішено питання підтримки Сполученими Штатами нашої держави. Це питання продовжує обговорюватися у Конгресі. Однак цікаво, що на прес-конференції по закінченню свого перебування у Києві заступниця очільника американського Держдепартаменту підкреслила, що вона впевнена, що конгресмени вирішать питання із наданням Україні допомоги. І, можливо, візит Нуланд може також вважатися частиною додаткового тиску американської адміністрації на Конгрес в ситуації, коли час, необхідний для виділення Україні допомоги, потроху спливає, і сам державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен вже зараз говорить, що відсутність цієї допомоги починає позначатися на ситуації на полі бою. Нуланд загалом дала оптимістичні прогнози щодо ситуації, яка зараз складається в боротьбі України з Росією, і підкреслила, що на президента Росії Володимира Путіна, незважаючи на те, що Україна зараз переходить до оборони, також важливий сигнал, очікують приємні сюрпризи на полі битви. Такі висновки Нуланд зробила після зустрічі із прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем, міністром оборони Рустемом Умеровим та міністром цифровізації Михайлом Федоровим. Показово, що серед тих, з ким Нуланд проводила перемовини в українській столиці, не було президента України Володимира Зеленського. З іншого боку, можливо, було вирішено, що заступниця державного секретаря Сполучених Штатів контактує саме з українськими чиновниками, щоб з'ясувати ту ситуацію, яка зараз існує у стосунках між Україною і Сполученими Штатами, а також передати важливі сигнали з Білого Дому. І співрозмовники так чи інакше знайдуть можливість повідомити про ці сигнали президента Володимира Зеленського. Може, звичайно, також вважатися збігом обставин той факт, що Вікторія Нуланд побувала в українській столиці саме того дня, коли практично всі провідні західні медіа говорили про можливість відставки головнокомандуючого Збройними силами України Валерія Залужного і про непрості стосунки, які склалися у популярного українського генерала із президентом України Володимиром Зеленським. Незважаючи на те, що українське політичне керівництво спростовує факт відставки Залужного, для західних журналістів питання того, що в Офісі президента України вже ухвалили таке рішення, є по суті доконаним фактом. І, звичайно ж, Вікторії Нуланд потрібно було розібратися у ситуації взаємин між політичним і воєнним керівництвом України, так би мовити, з перших рук. Не від журналістів західних видань, акредитованих в українській столиці, а безпосередньо від представників українського політичного керівництва. Можливо, тому найбільш важливою зустрічю у її контактах з представниками українського керівництва була саме зустріч із міністром оборони України. Так що, за великим рахунком, перебування Нуланд в Києві має не тільки символічне, але й практичне значення. Тому що заступниця державного секретаря Сполучених Штатів, звичайно, мала можливість обговорити із своїми українськими співрозмовниками ту ситуацію, яка може складатися, якщо Конгрес і надалі буде зволікати із виділенням допомоги для України. Всі ми прекрасно розуміємо, що у президента Сполучених Штатів є додаткові механізми виділення такої допомоги. І якщо Джо Байден переконається, що республіканці не збираються йти на жодні компроміси, а натомість готові підтримати лінію можливого претендента на посаду президента Сполучених Штатів від республіканської партії Дональда Трампа і заблокувати будь-які можливості домовленості із демократами, зокрема і можливість виділення Україні допомоги на такий непростий 2024 рік, тоді, звичайно ж, президенту США доведеться думати саме про такі додаткові інструменти.
До речі, важливою частиною додаткових інструментів, але вже не американських, є допомога європейських країн. Не тільки Європейського Союзу як такого, про цю допомогу будуть розмовляти вже 1 лютого на позачерговому саміті ЄС, присвяченого тому, чи отримає і як отримає Україна ці 50 мільярдів євро, які були заблоковані угорським прем'єр-міністром Віктором Орбаном під час попереднього саміту Євросоюзу. Але є ще допомога, яку може додатково виділяти Німеччина, Франція і інші важливі економічні потуги Європейського Союзу. Не випадково федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц, який також знаходиться в непростій ситуації у зв'язку з бюджетними проблемами у власній країні, вже наступного тижня має відлітати до Вашингтону, щоб обговорити із президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом ситуацію, яка може скластися у зв'язку з необхідністю європейським країнам збільшити свою допомогу Україні в разі, якщо конгресмени будуть зволікати з власним рішенням. І цей перемовини між президентом Сполучених Штатів і федеральним канцлером Німеччини також мають продемонструвати президенту Російської Федерації Володимиру Путіну, що він абсолютно дарма сподівається, що Захід відмовиться від підтримки України тільки тому, що у Кремлі вирішили провадити багаторічну війну на виснаження сусідньої держави і сподіваються у цій війні загарбати нові українські території і послабити Захід для того, щоб розчистити поле для активності іншим країнам-союзницям Російської Федерації, які вже зараз плекають нові агресивні плани у різних частинах світу і вважають, що війна Росії проти України допоможе їм у реалізації своїх планів дестабілізації західних країн і таким чином виведення їх з гри в таких важливих регіонах світу, як Близький Схід чи Тихоокеанський басейн. Всі ці плани, вони, звичайно, на порядку денному і Володимира Путіна, і керівників Ірану, і керівників Китайської Народної Республіки. Ми з вами входимо в епоху глобального протистояння демократії і диктатур, наслідки якого сьогодні не може передбачити ніхто. І саме тому є таким важливим, щоб Захід демонстрував, що диктатурам не вдасться прийти до якоїсь реальної перемоги у своїй боротьбі із демократичним світом, навіть якщо конфліктів буде настільки багато, що вони будуть знесилювати демократичний світ і перетворять Сполучені Штати і Європейський Союз на держави, які будуть змушені усі наступні десятиріччя переходити від однієї великої кризи до іншої і зосереджуватися не на питанні покращення власного життя, а на питанні виживання у своїй боротьбі з диктатурами. Навіть якщо ми опинимося у такій епосі, перемога Росії над Україною тільки погіршить можливості Заходу гідно відповідати на виклик диктатур. А от перемога України і збереження українського суверенітету у протистоянні з однією з найбільш важливих ядерних потуг світу диктатур і авторитаризму навпаки може дозволити Заходу більш вільно дихати. І я думаю, що Вікторія Нуланд, як досвідчена дипломатка, яка давно займається непростими американсько-російськими взаєминами і спостерігала їхнє постійне погіршення, розуміє це так, як багато хто не зможе зрозуміти на американській політичній сцені. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buy Me Coffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!